На дверях напис «П'яте інфекційне відділення». Зараз тут усі пацієнти з коронавірусом. Хірургічне відділення діабетичної стопи у Херсоні – єдине в області і одне з небагатьох в Україні, говорить завідувач. Ми зараз спеціалізуємося в основному на лікуванні хворих з гнійними ураженнями стоп. Іноді не тільки стоп, а й інших органів, які страждають. Більшість пацієнтів, старші за 50-60 років, мають зайву вагу, розказав Віктор Гандзюк. Анатолій хворіє на цукровий діабет 20 років. Для зниження цукру приймає пігулки. Періодично приходиться робити хірургічні втручання. І зараз це виникло необхідність. Що радять лікарі? Робити періодичні профілактики, підтримувати різного роду препаратами, трошки двигатися, не перегружати. В общем-то, такі, на жаль, як таких на сьогодні серйозних рекомендацій, щоб можна було від цього обійтись, на жаль, немає. Підвищений рівень цукру в крові призводить до порушень кровообігу ніг і, як наслідок, кисневого голодування. Зникає чутливість нервових закінчень, каже хірург. В них немає чутливості. У зв'язку з тим, що діабет вражає периферичні нерви, люди практично не відчувають, що відбувається з ногами. Якась рана, якась мікротравма, якийсь забій, немає болі. І немає відчуття того, що ти вколовся, там, поранився. Периферична нервова система вона забезпечує не тільки відчуття там, тактильні, а вона забезпечує статику і динаміку руху ногами, стопами. І зазвичай людина при діабеті, не відчуваючи своїх ніг, ходить неправильно. Вона неправильно робить нагрузку, не так стає. І це подразнює якісь такі виступаючі знову над суставами, наступаючими кістками ділянки тканин, і нерідко це проводить до виразки. Щоб уникнути гнійних уражень стоп та виразок, потрібно підтримувати норму рівня цукру у крові, лікувати судинні та неврологічні ускладнення, що виникають при діабеті, постійно доглядати за станом ніг, розказав Віктор Гандзюк. Оксана Хлібос, Володимир Шепінога, новини на Суспільному, Херсон.